Обмежити до 24 години час роботи розважальних закладів в колишньому торговому центрі «Янтар» та до 23 години закладів на першому поверсі будинку по проспекту Миру, 17. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міськради. Причина – скарги мешканців навколишніх будинків, шум та безлади відвідувачів закладів. Як сказав міський голова Чернігова Владислава Трошенко, якщо скарги жителів продовжаться, час роботи закладів в торговому центрі «Янтар» обмежать 23-ю годиною. Як сказала заступниця начальника управління економічного розвитку Віталія Ярищенко, за рік до міського відділу поліції надійшло 105 звернень щодо правопорушень, скоєних в районі одного із цих закладів бурштинової кішки. За окремими викликами, такими як тілесні ушкодження, бійка, порушення тиші, то кількість викликів значно зросла. Наприклад, тілесні ушкодження було 56 викликів, стало 65. Бійка 12, стало 26. Порушення тиші 3. 18-й рік, 19-й 34. Ми дозволили чи пропонуємо дозволити її роботу до 24-ї години, обмежить до 24-ї години. Але якщо будуть продовжуватися скарги, знову-таки сумна статистика викликів поліції, там, драки, шум і таке інше, то ми тоді ще зменшимо час роботи, щоб воно обмежувалося 23-ї годиною. Якщо буде в цьому необхідність. Одноголосно рішення прийнято. Як йдеться у проєкті рішення, воно набуває чинності з моменту публікації на сайті. Сьогодні його опублікували. Нагадаємо, у центрі міста за адресою проспект Миру, 19, працює кілька закладів. Зокрема, караоке-клуб «Бурштинова кішка», що працює до 6 ранку. Мешканці сусідніх будинків зібрали 60 підписів з вимогами обмежити час роботи закладів і передали їх міському голові Владиславу Атрошенку. Власниця «Бурштинової кішки» Оксана Голубова коментувати рішення виконкому сьогодні відмовилась. Лише сказала, що підписала договір із поліцією охорони для контролю за порядком вночі. Вчора ж в коментарі Суспільному Оксана Голубова сказала, якщо її закладу обмежить час роботи до 24-ї, бурштинову кішку доведеться закрити, так як люди ходитимуть в інші заклади.